Я взагалі-то проживав у селищі Поліському, це невеличке містечко, райцентр на півночі Київської області. Я там проживав фактично від народження, але саме 26 квітня 86-го року мені довелося бути у місті Прип'яті. Це було пов'язано з тим, що традиційно в суботу я зустрічав своїм татом свою сестру, яка поверталася з міста Черніва. Це були просто такі транспортні шляхи сполучені, і Прип'ять була на цьому шляху. Тобто все те, що відбувалося в той час, я фактично побачив на власні очі. Дуже гарна погода тоді була, дуже теплий, набагато лагідніший день, ніж сьогодні. Все бояло зеленню. В день пройшов невеличкий дощик, були калюжі з орнаментом із пилку жовтим на асфальті. Ну, дуже гарний день був, класний. І от просто нічого нібито не відчувалося ніякої біди, але уже рухаючись до міста Прип'яті, побачили пости міліцейські, які зупиняли, які обмежили проїзд. Ну, але в різний спосіб, але ми там опинилися. Хоч саме місто не вдалося в'їхати, тому що вже воно було перекрито абсолютно повністю. І от якщо зараз я згадую ту картинку, дорога від мого селища заходила до міста Прип'яті якраз прямо на атомну станцію. Її завжди було дуже видно, яка вона стояла біла, пофарбована, але в той день вона вже такою не була, вона була набагато сірішою, і дуже потужні конвекційні потоки піднімалися в повітрі, просто вони були видно, тим більш підсвічені сонцем, яке вже в той час сідало. Селище наше було одне із перших, яке прийняло переселенців. Не переселенців, а тих, які евакуйовували з міста Прип'яті. Тому що визначалися родини, в яких мали б розміщатися ті люди, які евакуювалися. Їх забезпечували вже той час, будемо говорити, наперед продуктами харчування, крупами, іншим. На школярів відразу після весняного кросу, який ми бігали, забрали до школи, щоб ми допомогли розставляти додаткові парти у класних кімнатах, додаткові підручники заносити, які вже на той час були десь зібрані і привезені до школи. От фактично це були сигнали, що та подія, яка відбулася на атомній станції, вона є досить серйозною, досить тривожною. Це вже був наступний тиждень. Я зараз не можу сказати, понеділок чи вівторок це був, але це вже було за декілька днів, днів 4-5 після того, як це все трапилося. І подібно, це, мабуть, було характерно для тієї системи, бо якщо навіть взяти історію мого рідного селища, то селище наразі було відселено, але декілька років рішення про відселення було прийнято лише десь в 90-91 році. Декілька років до того достеменної інформації про радіаційні фони, про впливи, будемо говорити, як таких, їх, мабуть, не було відкритих даних. І в більшості тоді говорили, що те занепокоєння населення, яке було, то було просто їхнє занепокоєння, паніка, яку потрібно було уникати. Але все ж таки, як бачимо, історія, з часом було прийнято відповідне рішення, і досить велика кількість моїх земляків, десь близько 30 тисяч, були відселені з своїх домівок і наразі проживають по всій території нашої країни. В селищі було дві школи. В селищі було професійно-технічне училище, в селищі була спеціальна школа. В селищі було багато дитячих садочків, але професійно-технічне училище, спеціальна школа припинили своє функціонування відразу після аварії, тобто вже з 87-го, 8-го років вони поступово звернули свою діяльність і далі вже не відновлювали. Перша школа та друга школа вони функціонували до останнього моменту, поки було населення, поки були діти, поки було кого навчати. Зараз вони також були закриті. Наразі все селище є абсолютно закрите, хоч район, той, який залишився, зберігає назву Поліський район, але як такого райцентру вже Поліського не існує. Наразі всі будівлі, вже ж пройшло до майже 30 років з моменту прийняття відповідних рішень, будівлі наразі в більшості є занедбані, зруйновані. Фактично це є апокаліпсис не в цілому людства, а в певній частині. Воно замовлено самою людиною. Але з іншого боку, завжди радий тому, коли бачиш ту природу, буйство природи. Фактично там невеличкі джунглі, то є ліс нечищений, де
є фактично вся рослинність, яка може бути в нашій місцевості, і там дуже багато живності наразі. Тобто людина, коли пішла своєю господарською діяльністю з тієї території, фактично, бо природа може відновитися, у неї є сили, і вона те робить. Тому я все ж таки думаю, що якщо людина менше буде втручатись у багато яких процесів, то життя буде продовжуватися, воно є таким.